Вітання всім, хто й далі наполегливо навчається. Сьогодні ви дізнаєтесь, як гейміфікувати навчальний процес під час дистанційного чи змішаного навчання. Використання ігор і різноманітних програм на уроках допоможе вам та учням подивитись на навчання і викладання під іншим кутом. Учителі різних предметів можуть використовувати ці інструменти під час розгляду нового матеріалу, повторення вивченого. Або ж презентування результатів досліджень чи проєктів. Отже, ми говоритимемо про гру Minecraft Education Edition та програму для створення анімаційних мультфільмів Toontastic 3D: Minecraft Education Edition – це гра з відкритим світом, яка сприяє творчості, співпраці та вирішенню проблем у захопливому середовищі, де єдиним обмеженням є ваша фантазія та фантазія ваших учнів. Ви можете викладати різні предмети шкільної програми за допомогою гри, яку просто обожнюють школярі. Ваше перше і, на позір складне завдання, а насправді дуже просте це пояснити учням, що ми на уроці не граємо, а навчаємось через гру. Важливо перед початком уроків чітко розділити обов'язки всіх учнів і записати або намалювати, хто і за що відповідає. Дуже важливо. Це зафіксувати, бо учні миттєво забувають, що їм потрібно робити, коли потрапляють у Майнкрафт без чітких інструкцій. Розгляньмо алгоритм роботи з Minecraft Education Edition. Крок перший. Вам треба його завантажити з офіційного сайту. Крок другий. Щоб увійти в Майнкрафт, потрібно ввести логін та пароль. Перед вами відкривається неймовірний світ, який запрошує вас до викладання та навчання. В освітній версії Майнкрафт є безліч готових світів, вони поділені за предметами та категоріями. Також значна частина таких світів має навіть розроблені плани уроків. Тож ви можете використовувати готові світи або ж створювати власні. Як я вже зазначив, єдиним обмеженням є ваша фантазія та фантазія ваших учнів. Якщо ви ще не знаєте, як користуватись Minecraft, Зверніться до своїх учнів, щоб вони допомогли вам створити цікавий урок та завдання. У вас буде така черга в кабінет, що ви здивуєтесь. Головне, не боятись запитувати в учнів, адже в Майнкрафт жоден учитель не зможе їх перемогти. Повірте, це їхня територія. Раджу відразу встановити Classroom Mode, тобто режим класу. Адже під час використання Minecraft Education Edition у класі чи вдома бувають випадки. Коли учні працюватимуть у групах із 3-5 осіб. Учитель може використовувати доповнення режиму класу для всіх світів, у яких перебувають його учні, і зв'язати кожен із них. Для цього зайдіть у меню пуск і відкрийте доповнення режим класу. Потім зі списку серверів виберіть гру, до якої хочете приєднатись. Якщо гри не знайдено, перейдіть до залу очікування та попросіть ведучого ввести задану команду Connect. У панелі команд з кисної риски внизу екрана. того повторіть ці кроки для кожного світу чи групи студентів, з якими хочете використовувати режим класу. Цей режим підтримує різні варіанти гри, які впливають на світ. Розгляньмо їх. За допомогою першої опції вчитель може призупинити гру для всіх гравців. Пауза заважає гравцям взаємодіяти. Однак час не прогресує. Це означає, що вогонь не пошириться, погода не зміниться, а натовпи не рухатимуться. Усе в цей момент зупиняється. Ось цей параметр вимикає чат для всіх гравців. Якщо параметр увімкнено, це дає гравцям змогу у вашому світі спілкуватися через клієнта між собою в межах світу, де вони перебувають. Опція вимкнена за замовчуванням. Ідеальна погода: вам потрібен день із завжди сонячним небом та без дощу. Увімкніть цей перемикач, і ваші гравці не відчуватимуть звичайної погоди з періодичним дощем та іншими погодними ефектами. Це вимкнено за умовчанням. Дозволити моб, ця опція вимкнена за умовчанням. Натовпи це живі рухомі істоти, знайдені у світі Майнкрафт, дружні істоти, такі як кури та окелоти, і не дуже дружні натовпи, як от ліани. Можуть з'являтись у світі, коли ввімкнена ця опція. Дозволити руйнівні елементи. Увімкнено за умовчанням. Наприклад, якщо ввімкнено, гравці можуть використовувати TNT поруч з іншими. Щоб обмежити потенційну шкоду, ви також можете використовувати спеціальні блоки. Наприклад, дозволити заборонити обмежити. Гравцям можуть завдавати шкоди. Це ввімкнено за умовчанням. І означає, що гравцям можуть завдавати шкоди від навколишнього середовища та мобів. Забороняє модифікувати світ. Це за умовчуванням вимкнено. Ви також можете використовувати дозвіл WorldBuilder, щоб управляти окремими дозволами на будівництво у світі, дозволити гравцям завдавати шкоди одне одному. Це ввімкнено за умовчанням. Увімкнувши Гравці зможуть завдавати шкоди одне одному, включно з дружнім вогнем та навмисною поведінкою. Ліворуч перегляньте карту ігрового світу. Для навігації за картою ви можете прокручувати мишкою вгору та вниз, щоб збільшити чи зменшити карту і отримати правильний вигляд. Над картою є координати X, Y та Z, де курсор на екрані. Також за потреби ви можете панорамувати карту. Зверніть увагу, що великі чорні ділянки на карті це частини світу, які гравці ще не завантажили та не виявили. Вони з'являться, коли гравці потраплять до цих місць. Щодо спілкування, то ви можете вводити команди чату та скісної риски в панель чату внизу вікна, щоб спілкуватись та впливати на світ. Розповім вам про кілька стандартних команд. Погода. Везе. Далі обираємо тип погоди. Час доби. «Timeset» І знову обираємо з переліку. Журнали чату можна знайти на вашому комп'ютері тут: Documents, Minecraft Education Edition, Chat Logs. Студенти телепорту дає змогу телепортувати гравців по всьому світу. У вас є можливість використовувати карту, клацнувши правою кнопкою мишки Телепортувати всіх сюди, а також перетягувати гравців чи команду телепорту. Те, що ви використовуєте, залежатиме від того, що вам потрібно зробити. Використовуйте команду телепорту, введіть команду телепорту TP, де вказано: введіть своє повідомлення тут, а потім ім'я гравця, призначення або набір кінцевих координат X, Y та Z. Час. Режим класу забезпечує індикатор часу доби, щоб допомогти вам та учням зрозуміти день це чи ніч у світі Майнкрафт. Коли настає нічний час, годинник відображатиметься чорним із місяцем, а день годинник відображатиметься як світло блакитний. Зверніть увагу, що час Minecraft не відповідає реальному часові. Отже, за допомогою Minecraft Education Edition ви зможете вивчити будову ока, переміщуючись у самому оці, вивчати битву Наполеона, відтворюючи реконструкцію подій у грі, або ж змоделювати ситуацію взаємодопомоги одне одному. Ну що ж, переходимо до наступного інструмента Tontaсті 3D. Фonтастік 3D це грайлива програма для розповіді сюжетів. Вона формує процес творчого письма та дає учням змогу створювати власні анімаційні мультфільми. Попри те, що Тонтастік спеціально не розроблювали для шкіл, за роки її існування вже багато вчителів почали використовувати цю програму саме на своїх уроках. І головне, що їм подобається, як програма розпалює уяву учнів та поліпшує їхні навички письма. Також можна використовувати програму для створення всього: від відгуків на книжки до ефіру новин та вивчення іноземної мови. Отже, починаємо з технічної перевірки. Коли завантажите, відкриєте програму, ви побачите великий значок плюсик посередині екрана. Якщо натиснути на плюсик, з'являється три види історій: коротка, класична та наукова. Вони відрізняються тривалістю, але ви можете змінювати історію, навіть обравши певний тип. У режимі конструктора у вас є теж така можливість. Зверніть увагу, що під час запису мультфільму записуються всі звуки довкола вас. Ви можете використовувати тетло героїв, що є в програмі, або ж самостійно намалювати їх. Також разом з учнями можна додавати власні фото до наявних героїв і в такий спосіб персоналізувати свої відео. У програмі ви знайдете детальну інструкцію, як створити 3D-анімаційну історію в Тонтастік натхнення вам у виконанні завдань. Беріть і робіть.